Тобто є яблуко, і це яблуко ми можемо розмістити будь-де, да? А слідуюче, воно може бути велике, маленьке, слідуюче. Може бути з боку, посередині, да? Учні 5-11 класів Смейської ОТГ мали чудову можливість проявити свої здібності у фотоконкурсі «Діафрагма» на базі гуртка «Медіа-центр». Добре, і горизонт. Горизонт. Да. Одну мрію. Одну мрію. Одну мрію. Одну мрію. Одну мрію. Варто зазначити, що подібний захід проводився вперше в нашій громаді. 19 дітей виявили бажання взяти участь у фотоконкурсі. Щоб найбільше зацікавити учасників, було проведено тренінг-семінар на тему «Елементарні правила фотографування», на якому діти змогли почерпнути для себе цікаве та нове. Під час тренінгу відбувся відбір переможців фотоконкурсу, де діти самостійно обрали кращих юних фотографів. Переможцем у номінації «Краєвид» стала Наконечнюк Соломія, учениця Бризької школи. У номінації «Портрет» – Мельничук Наталія, учениця Смейської школи. У номінації «Предмет» – Протуренко Анастасія, учениця Смейської школи. По завершенню заходу відбулося неформальне спілкування за чашечкою чаю та нагородження переможців призами, спонсором яких є ПрАТ «Єврошпон Смига». Конкурс проведено за ініціативи громадського каналу «Смига ОТГ» та сприяння відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Смийської ОТГ з метою залучення молоді до громадської діяльності та сприяння формування нового та цікавого та ініціативного покоління.